Вітаю вас на своєму красивому каналі. З вами Настя. І сьогодні я для вас підготувала невеличкий сюрприз – образ Афродіти. На честь Дня закоханих, Дня любові, чей ще образ я могла зробити. Купідончики і тому подібне, там серденька, все червоне, для мене було дуже банально. І я вирішила, можливо, для когось теж банально, але зробити образ богині любові – Афродіта. Я з дитинства полюбляю міфи Древньої Греції, і вони доволі жорстокі і дивні інколи, але вся така сама суть пантеону богів, що кожен бог там за щось відповідає, мене дуже надихає, і ось... Сьогодні з вами Афродита. Якщо ви новенькі на цьому каналі, я тут розповідаю все про макіяж і косметику, ділюся з вами якимось секретиками. Тож, якщо тебе це також цікавить, ласкаво прошу до нашої поки що маленької, але вже затишної спільноти підписуйся. Також не забувайте ставити вподобайки на моє відео. І сьогодні в коментарях можете залишити побажання мені чи один одному і розповісти, як ви хочете провести День закоханих, як ви плануєте його провести, чи як ви його вже провели, якщо ви дивитеся це відео після 14 лютого. Також нагадаю, що в мене є Instagram і TikTok. В Instagram'і ви можете роздивитися фото моїх макіяжів максимально близенько і знайти там всі нерівності. А в тіктоці в мене багато коротеньких туторіалів і просто відео з перевтіленнями. Можливо, вас надихне якийсь макіяж. Ну і якщо вам цікаво, як я зробила цей образ, бажаю вам приємного перегляду. Обличчя я вже оформила, зробила собі так максимально рожеві рум'яна, рожевий хайлайтер. І зараз будемо творити красу. Найскладніше буде мені повторити це, ну так, бажано симетрично. Ви то вже бачили результат, зробила я все нормально чи ні. Хоча, якщо б мене не вийшло, я б і відео не викладала. Тому в мене точно вийшло. І з цим настроєм, що в мене точно вийшло, поїхали. Я беру свої прям найулюбленіші бази від P. Louis. Це був сарказм. Хто ще не в курсі. В мене тут на столі трохи безлад. Зараз дознімаю відео, яке я взагалі не планувала, але я думаю, що вам буде цікавіше подивитися на одне відео більше. Зараз дознімаю і буду все це мити, перемивати і перебирати, тому що, ну, безлад. Так, синтетичним пензликом цю базу розношу по повіці. Тією базою якось дуже цікаво, що вона на камері виглядає яскравіше, ніж в житті. Тобто в житті вона така майже біла, прозора, я її взагалі не бачу тут, коли розтушовую. А на камері там ще трохи бачите, що щось жовте повинно було бути. Тепер беру помаранчеву базу. Я сьогодні вже втретє просто засовую цей носик. Якщо у вас нема баз, то не хвилюйтеся. Ці бази точно можна замінити. Ці бази можна замінити олівцем, чи можна взагалі не використовувати. Використовувати просто якийсь консилер, як підкладинку, і все у вас буде добре. І тепер рожева база. Більше додам, тому що ще трохи стягну на нижню повіку. Розтушовуємо. Ось так. І на нижню повіку додаю одразу. Цей колір такий холодний, рожевий, неймовірно освіжає ваше життя. Я хочу ще від Dior ці рум'яна, блін, купити. Вони коштують дорого, але хочеться мені саме їх. Котрі такі теж рожеві. А я, до речі, сьогодні в якості рум'ян наносила ось цей колір просто з палеточки гримів з AliExpress.
Я не кажу, що купляти на Аліекспрес безпечніше, але якщо тільки для себе, якщо там сильно його ніде навколо очей не мазати і в рота не сувати, то, ну, в принципі, все нормально. Можете робити собі тест на алергію. Я не знаю, чи він допомагає. Я чула, що може на руці не бути, а на обличчі бути. Ну, в мене поки що все нормально. І у тих, кому я робила грим тут по-домашньому, все теж було окей. Жовтий колір я беру з палеточки Уху Хані від Colourpop. І прямо ось так набиваю, наношу на повіку. Трошки наношу на нижню повіку одразу. І тут є такий колір Stinger. Він наче жовтий на шкірі, але у палеці ви бачите, що він світліший. І ось його теж набираю на пензлик. І наношу ось тут трошки як на зону розтушовки. Тому що він світліший. І трошки отсюди завожу, де я буду використовувати помаранчу. Щоб теж пом'якшити в подальшому розтушовку. Ось так. Мені дуже подобається. Оце такий максимально пастельний варіант. Але, на жаль, прям таких пастельних ціней у мене нема. Я додаю то в корзину, то в вішліст, то знову в корзину, то знову видаляю, додаю до вішлісту, листу, палетку Beauty Bay пастель. Вона коштує всього, ну, всього, не всього, а там такі великі рефіли, вона коштує 9 євро, скажу так. І я не знаю, купляти її чи не купляти. Бо взагалі-то пастельні завжди потрібні. Так, із палетки Beauty Bay Jade, цієї великої. Ми з вами її вже добре знаємо. Я беру помаранчевий колір, котрий називається Down. Низ. Down. Набираю на пензлик. І наношу ось тут, де був у нас помаранчевий колір. Я не хочу дуже яскраво наносити. І, звичайно, не хочу, щоб там все плямами вийшло. Тому обережно і поступово все отак от нашаровую. Повертаюся знову до жовтого, беру просто такий один тик і нашаровую на помаранчевий, але не усюди, ось тут на межу, так, на перехід. І дивіться, одразу стало набагато м'якіше. І тепер знову з палетки Jade від Beauty Bay. Я набираю колір Ретроград. Це такий яскравий, рожевий. І одразу заходжу на нижню повіку. До речі, в якості рожевого хайлайтеру у мене також один рефіл з палетки Jade Pay Beauty Bay, який називається Milky Way. Тепер знову повертаюся до помаранчевого і трохи нашаровую на перехід. Буквально трошечки там. Тепер тут залишками можна підтушувати межу. Ось такий у нас результат виходить. Я беру коричневий каял від La Mer. Підвожу слизову. І трошки виходжу на рухому повіку. Ось тут наче малесенький хвостик роблю. І проходжуся ось тут саме повіям. Повіям. На жовтий заходжу тільки трошки. Беру плоский синтетичний пензлик і трохи розтушовую. У нас виходить ось так. Тепер набираю фіолетовий колір з палеточки Beauty Bay Jade, називається Soulmate. І трошки ось тут на нашу стрілочку наношу. Обережно, тоненьким, маленьким пензликом, щоб не перекрити нашу красу тут на повіці.
і також додаю трохи жовтого. Затемнення залишиться, але не таке чітке і яскраве. Тут трошки теж додам. Ось так. Ну і тепер смертельний номер, нам потрібно намалювати стрілочки. Я беру свою палетку аквалайнерів з AliExpress. Я, звичайно, спробую намалювати щось принаймні схоже. Хух, поїхали. Так, якщо я закрию себе зараз палеткою, я дуже вибачаюся, але я думаю, ви розумієте, що стрілки малювати, ну, доволі складно, ще й ось такі. Побажайте мені з цього самого-самого, і я замовкаю і малюю. Натиснула трошки засильно, але ми там підчистимо. Блін, все вийшло трохи нижче, ніж тут. Ну, давайте спробую зараз тут ще домалювати, а потім будемо думати. Я візьму ватну паличку, збризну її зараз тоніком і спробую зняти аквалайнер. Отут, де в мене вже щось пішло не так. Ага. Дивіться, там, де воно знімається прямо до шкіри. Ну нічого, перемалюю куточок. Emotional damage! Зато і ви побачите, що не з першого разу все виходить. Повернуся, поставлю тут краплиночку бази ще. Пензлик почищу вологою серветкою. Мені потрібно дзеркало, бо я не орел. Бачите, я б могла це просто вирізати і сказати, що намалювала все з першого разу. Але навіщо? Ось так ви можете бачити, що нема невиправних ситуацій. Завжди де щось якось там можна підправити. І не тільки в макіяжі, в житті також. Так. Вийшло. Я трохи піднашарую сюди, тому що лайнер підсихає. І стає трошки більш прозорим. Крапочки тут. Оп, додаємо. Вони чого-то якісь великі вийшли. Але доперемальовувати не будемо. Просто візьму зараз пензлик. Так, що там у нас було? Помаранчевий. І таким тоненьким пензликом додаю сюди помаранчу. Лайфхак. Мені дуже подобається. Як завжди, вдягну потім окуляри, чи буду дивитися на фотках.
і воно буде не так гарно, як зараз для мене, на жаль. Але що поробиш? Ну, якщо сліпе, то сліпе. Тепер залишилося лише профарбувати вії. Я зроблю це за камерою. Ось такі профарбовані вії. Поки що в один шар. Ви знаєте, що я, блін, не вмію робити ці павутячі лапки, якось там їх фарбувати до брів. Як ото зробила в один шар, такі вони в мене і залишаються. Так, знімаю бальзам з губ. Ах, я тут собі півгуби відкусила. І це було больно зараз. Боляче, боляче. Я купила ось такий наборчик. Він був на знижках. Це фірма Rival Loves Me. Отака. Чи Rival Love Me? Rival Hurt Me? Я не знаю. Відтіночок в мене найтемніший з тих, що був. Я не знаю, чи найтемніший він в цій колекції. Номер 04 Urbanized. Тут в наборі олівчик і помада. Я хотіла з вами її протестити в зовсім іншому макіяжі, але я думаю, що вона сюди повинна підійти. Що саме круте, олівчик тут гелевий і в пластику, не в дереві. Беремо. Який гарний колір. Він, знаєте, такий майже як мої губи, так? Він не рожевий, не рижий, не коричневий. На руці давайте покажу. На руці він такий коричнево-рожевий, але світленький. Ну, відносно моєї шкіри, звісно, темний, але для губ. Круто. Так, лише далі. Дуже подобається мені цей колір. Тут його закриваєш, і він наче не закритий, але насправді тут нема дирочки, тому тут просто ви стискаєте там повітря. Такий ефект вакууму виходить. Прикольно. І тепер помада. Вона повинна бути матовою помадою. Ой, навіть тут написано дуже гарно такий пакуночок. Перемішаю. Ми ж не знаємо, скільки вони там в них лежали, що вони вже на знижках. Запах. Трошки гуашю пахне. Такий запах гуаші. Вау. В неї така мусова текстура. Дуже м'якенька. Легла без там всяких п'ятин. Мені здається, вона така сатинова і залишиться. Зараз почекаємо трошки. Ні, вона підсохла, стала матовою, але вона не стягує і не сушить зуби, не сушить губи. Я у захваті, мені дуже подобається. На жаль, інші кольори там прям такі, ну ти не можеш подивитися пакунок. Але порівняєте пакунок і ось це. І там були прям такі рожеві, і я думаю, вони прям такі негарні барбі, світло-рожеві. На жаль, тестерів не було, я взяла саме темний, бо люблю темні помади. І ось... що вийшло. Як ви могли помітити, вії я сьогодні не клею. Мені хочеться залишитися так максимально натуральною. Так, ну що? Зараз завершу свій образ і повернуся до вас з привітаннями. Ось такий образ в мене вийшов. Звичайно, ви його вже бачили, а для мене це
все ще вау, і я хочу надалі дивитися в дзеркало і милуватися сама собою. Ще ж, мої любі, лютий, на жаль, для нас надовго, напевно, ще залишиться таким місяцем турбот і жалю. Але ігнорувати таке чудове свято, як День закоханих, мені не хотілося. Навіть напередодні такої дати, як 24 лютого. Я тут для того, щоб трошки підняти ваш настрій і, можливо, навички з макіяжу. Тож сьогодні я хочу побажати вам чистого і взаємного кохання. Будьте кохані, будьте щасливі, будьте разом із своїми другими половинками. Я сподіваюся, що ті, хто зараз далеко один від одного, скоро будуть разом. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!